Ну, а ми будемо далі говорити про те, що на сьогодні відбудеться чергове засідання в форматі «Рамштайн», і відповідно важливо нам розуміти, чому воно буде присвячено, які будуть результати, як нам це допоможе станом на зараз стримувати ворога, який, як відомо, не полишає спроб узяти Вовчанськ, а також атакує і на низці інших напрямків на сході, а також і на півдні нашої держави. І з нами військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, доброго ранку. Доброго ранку. Ну от найперше поговоримо про «Рамштайн». Це вже 22-е засідання. Ця серія розпочалася 2 роки тому, понад 2 роки тому, навіть ще в квітні 22-го року, незабаром після початку російського повномасштабного вторгнення. Ну і ми пам'ятаємо, що в 22-му році ці зустрічі відігравали надзвичайно важливу роль, тому що розгорталася оця система, інфраструктура допомоги Україні, із якими труднощами доводилося виборювати кожну одиницю нову. Ми пам'ятаємо коаліції, які складалися там танкові, потім ППО, авіаційні, таке інше. Так, ну зараз таке складається враження впродовж останніх, напевно, півроку, що ці зустрічі «Рамштайн» перетворилися на таку собі рутину, і кожне окреме засідання заледве чи щось стратегічне вирішує. Якої ви думки з цього приводу? Чи потрібно чекати на щось визначальне під час цієї зустрічі? Ну, коли починалося «Рамштайн», по великому рахунку, вони, як вони взагалі зібралися, що, яка була мета? Вони хотіли допомогти нам зібрати ту зброю, що радянського виробництва, по тих країнах, де вона ще знаходилась, країни колишнього Варшавського договору, щоб допомогти нашій армії таким чином тримати оборону і давати відсіч ворогу. Розмови з самого початку про якесь серйозне постачання західного озброєння тоді, ну, може, і піднімалося, але так, не дуже активно. Після цього він почав перетворюватися на вже систему, яка допомагала нам отримати, ну, і протиповітряну оборону, і бронетехніку, і так далі. І «Рамштайн» відіграли, ну, серйозну роль в тому, щоб ми могли давати відсіч росіянам. Зараз вони перетворилися на такий технічний засіб, бо питання по постачанню нам всього, що необхідно, вирішується на рівні керівників країн, на рівні керівників оборонних відомств цих країн. А «Рамштайн», він по великому рахунку виконує погоджувальні функції, там розглядаються можливості постачання, терміни постачання. Тобто він, це така робоча нарада. Сказати, що він не потрібен, ні. Це дуже важливо і дуже потрібна структура, але очікувати, що саме до «Рамштайна» будуть прийматися які рішення, не варто. Не тому, що він став поганий, а тому, що просто ці рішення вже приймаються на трошечки на іншому рівні. Тому хай він і далі продовжується, очікувати, що якісь новітні типи озброєння чи щось там суттєво зміниться, ну від цього «Рамштайна» не варто. Бо ще раз, ці рішення приймаються на рівні керівників країни, керівників оборонних відомств. Пане Олексію, а чи можна розглядати ці засідання контактної групи «Рамштайн»? Ну, нагадаю нашим слухачам, що це назва бази НАТО на території Німеччини. Розглядати як такі мозкові штурми, знаєте, як компанія, наприклад, якась, якщо ми говоримо про бізнес, та й державна установа збирається для того, щоб настратегувати, наприклад, якусь чергову коаліцію. От Сергій уже згадував, що на «Рамштайні» народжувалася танкова коаліція, коаліція ППО, снарядна і так далі. Так далі. А якої ще нам зброї треба, якої поки що немає у нас, чи немає в достатній кількості? Ну, закінчуючи про «Рамштайн», дійсно, коли збирається багато представників оборонних відомств різних країн, то на таких загальних нарадах, ну, може щось народитися, якісь нові думки, чи нові шляхи для постачання нам зброї, щось може стати більш простим. Ну, це нормально, ще раз, хай це можна назвати мозговим штурмом. Це теж непогано, це теж дуже потрібно. Яке саме зброєння нам, ну, новітнє, ну, навряд чи якесь новітнє, про яке ми ще не чули, це ті самі засоби протиповітряної оборони, ті самі снаряди, ті самі, можливо, вже літаки, системи для забезпечення польотів літаків, засоби радіоелектронної боротьби. Ну, все, що нам необхідно на лінії фронту, про все ще вже, і це вже нам має, ну, під'їжджає або під'їхало, особливо після того, як була угоджена допомога від Сполучених Штатів. Тому щось новітнього, ну, більше ракет, більше систем враження ворога,
більше всього, що нам треба. Ну, навряд чи Як то щось. кажуть, Якби якась вище, нова. сильніше, стрімкіше. Пане Олексію, а чи є відомості, чи є дані стосовно порядку денного саме сьогоднішнього засідання, яке відбудеться 20 травня, і стосовно того, які саме питання там будуть розглядатися? Ви кажете про те, що стратегувати це, напевно, що не про Рамштайн, так, рішення ухвалюються на рівні урядів, глав держав, але про якісь тактичні рішення сьогодні, чого чекати нам? Ну, чекаємо покращення, пришвидшення постачання засобів протиповітряної оборони, бо як казав президент Зеленський, ми забезпечені не більше ніж на 25% цими засобами, і нам треба, ну, щонайменше в 4 рази збільшити цю кількість засобів протиповітряної оборони, враховуючи ракети обов'язково, бо багато йде розмов, що нам потрібні новітні зенітно-ракетні комплекси. До нас і старі непогано працюють, ну, умовно старі, ті, що ми отримали раніше, це не старі, це не новітні системи. Але проблема не в кількості зенітно-ракетних, навіть не в кількості зенітно-ракетних комплексів, а в кількості ракет, які ми можемо використовувати. Ну і, звісно, може там підніметься розмова про те, що чи можемо ми все ж таки бити по території ворога зброю наших партнерів, бо ці питання вже, ну, умовно добро, тут не можна казати, що заборонено, чи добро там, це просто такі домовленості, бо згідно міжнародних законів ми маємо право знищувати військові об'єкти на території агресора. Тут нам не треба якісь додаткові дозволи. Але наші партнери просили цього не робити, ну тут це окрема розмова. Але давайте Думаємо, поговоримо. Думаємо, що все-таки так, не окрема розмова. Оскільки є ці такі, знаєте, спостереження різних аналітичних центрів, які відстежують перебіг воєнних дій і все, що навколо відбувається. Це і інститут вивчення війни, і це не український, це закордонний think tank. Але є, наприклад, Defense Express, український аналітичний центр, який досліджує війну. То відзначає, що все ж таки зміна риторики представників влади Сполучених Штатів Америки змінюється. Ці заборони використовувати американську зброю по території Росії, вони стають м'якшими, вони стають менш категоричними. Ви теж спостерігаєте це? І якщо це так, якщо ви поділяєте такі оцінки, то, ну, що на практиці це означає? Невже ми маємо добитися, от просто, щоб там хтось вийшов і сказав «єс», чи такого ніколи не буде? І того, що вже зараз є оці менш категоричні заборони, це вже дипломатичною мовою кажучи, і є дозвіл. Ну, по великому рахунку, можна і так вважати. Дивіться, якщо про це порозмовляти, то що таке заборона чи дозвіл? Є правила та традиції війни, є міжнародне право, де прописані, що таке військове злочин і що має робити країна під час агресії. Атакувати ворожі об'єкти військові, де вони не знаходились, на території ворога, на тимчасово окупованій території, в іншій країні, будь-де, якщо з цих військових об'єктів атакують нашу країну, ми маємо право ці об'єкти атакувати і знищувати. Це міжнародне право. Не може закони чи розпорядження будь-якої країни, навіть Сполучених Штатів чи Великої Британії, бути вище, ніж міжнародне право. Тому вони не можуть нам заборонити те, наші, наприклад, американські друзі, що дозволено міжнародним правом. Ні, ну вони не можуть, звичайно, заборонити, а пане Олексій, але тут треба зазначити, що вони ж нам дають озброєння, тобто вони, власне, можуть це виставляти як певну умову. Ну, або ми не даємо, і ви не отримуєте, або якщо хочете отримати, то виконуєте певні умови. Тут, до речі, мені здається, що пасує згадати і інтерв'ю президента України Володимира Зеленського агенції AFP. Він зазначив про те, що, зрештою, позиція західних країн є такою, що вони забороняють використовувати озброєння для ударів по території Росії. Чому? Тому що Захід боїться поразки Росії у війні і не хоче при цьому, щоб програла Україна. Але це позиція, до якої є маса запитань. Тут Наталя висловила досить оптимістичну думку, що пом'якшиться позиція. Я, наприклад, пам'ятаю, що представники Сполучених Штатів Америки навпаки заявляють постійно, що вони не змінювали свою позицію. Так, недавно речниця в Сполучених Штатах про це говорила. А ось, пане Олексію, тож чи ми спроможемося, зрештою, переконати наших партнерів, що без цього перемогти Росію годі? Ну, все правильно. Я про заборону так. Це заборона, ще раз, юридично, вона виглядає, вона не може бути юридичною забороною. Це може бути прохання, це може бути домовленості.
щоб ми не використали зброю, бо в іншому випадку ця зброя постачатися не буде. Це не є заборона на атаки по російських об'єктах, бо чомусь вважається, що нам американці, чи британці, чи французи, чи німці забороняють бити по території Російської Федерації, мається на увазі по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Тому тут трошечки треба обережніше з цією термінологією. Не заборона, а прохання, так воно буде правильніше. Щодо пом'якшення позиції, ну зараз же проводиться прямо зараз, вчора, сьогодні, перемовини про те, що добре, ми не будемо атакувати вашими ракетами по території Російської Федерації, по військовим, але по військовим об'єктам ми маємо атакувати. Тобто це пішла така дипломатична гра. І начебто наші партнери, вони не проти, щоб ми атакували військові об'єкти. Зараз навіть розглядається, які саме об'єкти ми можемо атакувати з американської зброї, а які саме об'єкти ми атакувати не можемо. Ну, приїжджав голова Держдепу, ну, міністр закордонних справ Сполучених Штатів пан Блінкен в Київ, і там була розмова про те, що Сполучені Штати не проти, щоб ми нищили ворожі цілі, де вони не знаходились. Тому, звісно, навряд чи хтось з американського керівництва політичного вийде і скаже, ми дозволяємо нам, Україні, бити американські... Ну, а НПЗ, вони ж не належать до військових цілей, так? Тобто, коли... Ну, це ми розуміємо, так воно не робиться в міжнародних стосунках. Але отака м'який дозвіл, він, мені здається, вже є. Пане Олексію, а якщо казати про НПЗ, так, нафтопереробні комплекси, заводи, то вони, я так розумію, не належать до військових цілей. Тобто те, що ми вражаємо, наприклад, їх іноземною зброєю, це якраз не є тим, що схвалюється нашими партнерами. Ну, знаєте, ми не можемо, ми маємо не сваритися з нашими партнерами, але повністю виконувати те, що їм здається потрібним, не потрібним, теж не варто. Ми маємо мати певну самоповагу. Нафтопереробні комплекси дійсно не є військовими об'єктами, але вони є об'єктами, на яких виробляється паливо для російської армії. Тому як це ми можемо, не маємо ми їх знищувати? Маємо ми їх знищувати. А те, що нас це не дуже подобається американцям, ну, нам теж не все подобається з того, що вони роблять. Але, знаєте, в першу чергу треба дбати про власні інтереси. Це не означає, що ми посварилися з нашими партнерами, але не все, що вони хочуть, ми маємо виконувати. Ну, подивіться, як поводить себе, наприклад, наші друзі з Ізраїлю. Вони в дуже близьких стосунках, в дуже добрих стосунках зі Сполученими Штатами, але не все, що хотілося б Сполученим Штатам, Ізраїль виконує, тому що пріоритет все ж таки інтереси власної країни. Тому тут ми будемо нищити ці нафтопереробні заводи, таким чином послабляючи можливості російської армії. Тут, пробачте, тут же наші інтереси будуть в пріоритеті. І давайте ще поговоримо про очікувані F-16. Може, здається, рік їх тут з короваями зустрічаємо в нашому ефірі, принаймні, ну і в ефірах інших радіостанцій і телеканалів. Не долетяться, ніяк не долетять, але ми, звісно, їх все ще очікуємо. Хоча обіцяна кількість, вона не задовільнить поточні проблеми Збройних сил України. І тут теж президент Володимир Зеленський в останньому інтерв'ю про це говорив, що потрібно 120-130 винищувачів F-16 або інших сучасних літаків, щоб мати паритет з Росією, не кажучи про наступальні операції для того, щоб вийти на кордони 91-го року. Яка остання інформація, за вашими даними, щодо поступу у цій справі, коли ми побачимо все-таки F-16? І що ви знаєте про інші сучасні літаки? Що мав на увазі президент Володимир Зеленський, коли отак от через кому згадав, що потрібні F-16 або інші сучасні літаки? Ну, з приводу кількості 120-130 – це мінімум, який необхідний для того, щоб мати принаймні паритет в повітрі, хоча б на деяких ділянках. Насправді потрібно, ну, 300 і більше цих літаків, бо приблизно стільки літаків використовує Російська Федерація на російсько-українській війні. Тоді, маючи приблизно однакову кількість літаків, і завдяки тому, що F-16 краще, ніж будь-який російський літак, ми мали б отримати паритет в повітрі. Коли в нас вони будуть, ну, ми чуємо, там дуже такі інколи виглядають дуже так, ну, непереконливо, там, після Пасхи. Ну, добре, після свят, тобто після Пасхи, ну, Новий рік теж після Пасхи, ну, тому тут ми знаємо, треба казати не після чого, а до чого, так було б цікавіше, от до такого то буде, ну, а після такого, ну,
та таке. Що гарного? Ну, вже були світлини, було відео про те, що на цих літаках вже намалюються ну, наші ознаки, наші прапори, і щоб, ну, це вже будуть наші літаки. F-16, не треба вважати, чи там американські, чи ще якісь літаки, які знаходяться у нас під нашими прапорами, це наші літаки. Ми ж не кажемо, що літаки F-16 в Німеччині, наприклад, це американські літаки, це німецькі літаки, так само буде наш. Які ще мав на увазі президент літаки? Ну, були багато розмов про міражі, і про ріпани, і про, ну, що, про це поки що відкрита інформація, з ким, ну, перемовини проводяться з усіма країнами. Але якісь кроки для того, щоб ці літаки у нас з'явилися, ну, поки що такої інформації немає. До того ж, подивитися, скільки часу витратили наші пілоти на те, щоб опанувати ці літаки, скільки треба було підготувати наземного персоналу, щоб їх забезпечити. Зараз братися за якийсь новий літак нового класу, там, на «Міраж» французький, наприклад. Ну, це знов треба навчатися, це знов треба навчати персонал на литовищі. Тобто, навіть якщо ми сьогодні домовимося, що будуть якісь інші літаки, то це, ну, займає щонайменше півроку на підготовку і на забезпечення. Тому це як перспектива, да. А поки що давайте все ж таки дочекаємося F-16, хоча б одно дзвіно, щоб хоч щось вони могли робити, і не, ну, не якісь. Одна із проблем, одне із утруднень, яке так само часто називалося, це знання англійської мови нашими пілотами, так? Тобто потрібно було опанувати англійську мову на достатньому рівні, аби, уявляєте, мати можливість, так, перебуваючи в небі, оперативно реагувати на різні сигнали, системи, загалом керувати літаком. Треба зазначити, що в морі ми продовжуємо тероризувати, в хорошому сенсі, тероризувати російські військово-морські сили, тому що вони вже ховаються, тікають від нас, але годі їм врятувати свої борти. Військово-морські сили Збройних сил України знищили російський морський тральщик «Ковровець». Про це у Фейсбуці повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Ще один невеликий корабель, але навіть кожен невеликий корабель – це все одно ще одна додаткова купа заліза на дні нашого Чорного моря. Пане Олексію, як ви оцінюєте цю втрату для росіян? Ну, будь-яка втрата – це втрата. Справа в тому, що наш флот, москітний флот, як його називають, це дроновий флот. Наші можливості військово-морського флоту – це ракетні атаки. Ну, по великому рахунку, російський Чорноморський флот, по факту, він там дві третини ще залишилось від того, що було. Третину ми вже орієнтовно знищили, але він зараз не виконує ті функції, які він мав би виконувати. Тобто флот – це не просто кількість кораблів, які є, і слава Богу, що є. Вони мають виконувати бойові завдання. І якщо вони ці бойові завдання не виконують, то нема значення, скільки там відсотків кораблів залишилось. На сьогоднішній день, по оцінкам, російський Чорноморський флот залишилось там приблизно 70% кораблів, але функції свої, дякуючи нашим можливостям, він виконує на 10-15%. Тобто можна вважати, що на морі якраз ми досягли переваги над росіянами. По великому рахунку, не маючи свого потужного флоту, в інший спосіб ми відігнали його флот в новоросійський, і він майже, ну, на 10-15% може виконувати ті функції, які він мав би виконувати згідно їхніх же правил і бойових розпоряджень. Тому це можна вважати, ну, ще одним потопили, слава Богу, краби жити будуть там серед. Ну, будемо сподіватися, що після того, як надійдуть літаки, то ми зможемо і в сфері повітроплавання також досягнути не менших успіхів, ніж станом на зараз в мореплаванні. Ну і ще цікаве повідомлення від наших партизан, членів партизанського руху АТЕШ. Я нагадаю, що такий діє на території тимчасово окупованого півострова Крим. Так от, за їхніми повідомленнями, російські окупанти дотепер не вивезли металобрухт після удару по литовищу в Джанкої. А це сталося в ніч проти 17 квітня, себто вже 3 доби минуло.
І дотепер росіяни не цей... три доби, місяць і три доби, так. Цілий місяць не можуть забрати свій металобрух, так і там цікаво, що аналітики, ці партизани тире аналітики руху теж вони говорять про те, що це означає вже проблеми серйозні з логістикою у росіян, що вони не можуть дати раду тому вже литовищу у Джанкоя. Що ви думаєте з цього приводу, що стало причиною того, що вони не прибираються на цьому аеродромі в Джанкої? Ну, я думаю, що вони просто згребли десь в бік на кучу. Я не бачив саме цих світлин, де там знаходиться металобрухт. Ну, це може просто бути притаманно росіянам. Це для нас нормально прибирати, скажімо, територію. Вони свинячать, і я думаю, що їм просто, ну, згребли в кучу, хай собі там лежить і все. Ну, мені здається, що тут більше працює російська ментальність, ніж відсутність логістичних спроможностей. Мені так здається. Ну, це моя особиста суб'єктивність. Пане Олексію, ще одне запитання щодо лінії фронту. Хочу вас запитати. Останніми днями дуже зросла кількість відмінусованих російських окупантів. От станом за минулу добу, за зведенням Генштабу, 1400 і понад 1000, багато вже попередніх днів була така статистика, хоча до того, як правило, менше 1000. А що це означає? Але у нас є, пане Олексію, менше хвилини. Добре, це означає, що росіяни почали і продовжують більш масштабні наступальні дії, використовують ту тактику, яка нам добре відома, так звані міцні штурми. Вони людей ніколи не жаліли, посилали їх, як то кажуть, на убой. Тому це збільшення втрат, це свідчить про те, що вони продовжують активні наступальні дії, і ми вправно цим можемо впоратись. Я думаю, що кількість, вони ж, і як казала військово-політичне керівництво наше, вони збираються і надалі посилювати наступальні дії, тому впевнений, що кількість відмінусованих буде збільшуватися. Буде збільшуватися. Друзі, хочемо нагадати, що військовий аналітик Олексій Гетьман, і з ним ми провели перші півгодини сьогоднішнього ранкового етеру.